У Луцьку на вулиці Ківерцівській затримали чотирьох осіб, які мали при собі пістолети і наркотики. Таку інформацію повідомляє патрульна поліція Волині на своїй сторінці у Фейсбук. Екіпаж патрульних ввечері 18 жовтня отримав повідомлення про те, що на вулиці Ківерцівській у Луцьку кілька осіб можуть вживати наркотичні засоби. Поліцейські, які прибули за вказаною адресою, оглянули прилеглу територію та виявили чотирьох осіб. Під час поверхневої перевірки у 28-річного чоловіка виявили предмет зовні схожий на пістолет, шість лам для вживання наркотичних засобів і холодну зброю та п'ять мобільних телефонів, а також пакет з порошкоподібною речовиною зовні схожою на наркотичну та велосипед для встановлення всіх обставин на місце події. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу Луцького районного відділу поліції.